гнати маленька гнучка коврочка. Прям така королевська, така дуже красива. Давай познайомимося з тобою. Як тебе звати? Мене звати Карина, мені 9 років. З чим прийшла на наш проєкт? Я танцюю диско-слоу. Повільне диско чи так. Як це? Так, це такий вид танцю. Він дуже сучасний такий. Такий плавний, гарний. Я бачу, в тебе така розтяжка нереальна. Ти якісь трюки робиш, не знаю, якось використовуєш цю розтяжку, показуєш її в цьому напрямку? Так, так, завжди. Ластівка, витяжка, прыжки, все. І ще ми ходимо на художню гімнастику паралельно з танцями. Серйозно? Так. Це ж як в мене. Давай, сестра, п'ятірочка. Я вас бачила на проєкті «Україна має талант». Ось цей останній раз, так, коли виступали? Так, так. Ви ж дуже гарно танцюєте. Ви такі тончені, такі худенькі. Худенькі? Да. Та ну ти що, ти себе бачила? Ну така, наче 9 років, але дуже цілеспрямована дитина. Вона мене вражає навіть. У мене є Кубок України. Три кубки. Гран-прі Європи і Кубок світу. У нас іще є у скарбниці. То ти прям королева? Диско слоу квін. Да, єс. Ви знаєте, ми іноді дивуємось. У неї стільки тренувань. Постійно тренується по кілька годин за день. І потім, прийшовши додому, у нас далі тренування вдома. Там, мабуть, вже всі сусіди, і ми, зокрема, вже просто голова іноді квадратна. І неможливо зупинити Карину, тому що їй подобається. Я бачила цей проєкт World of Dance, і коли відкрили в Україні цей проєкт, я мріяла туди поїхати, на цю велику, круту, гарну сцену. Дуже хвилюється. Ну, я думаю, вона впорається. Це справжній боєць. Слухай, мала, ну я на власному досвіді знаю, наскільки важливо перед виступом налаштуватися. А хочеш, я тобі трішки допоможу? Можливо, це так. Тобі теж буде класно. І так, на полупальчики стаємо. Ось так, руки разом. Закриваємо глазки, намагаємося. І балансуємо. Давай, давай, давай. І зараз думаю про свій танець. Все, королева готова. Ти така красива. Удачі тобі і всього найкращого. Сподобалося на цій великій сцені, так гарно. Взагалі така радість. Три категорії учасників: діти, дорослі соло та колективи.
Це проект танці, де сила волі та таланту наших учасників вражає. Неважливо, скільки тобі років, не стримуй себе, танцюй життя. А сила волі – це твоє натхнення та драйв.